Вітаю, це ексклюзивний епізод подкасту «Кішо від Центру спільних дій». Ми публікуємо його для наших спонсорів на 2 тижні раніше, ніж він потрапить в загальний доступ. Кожен ваш долар дуже нас підтримує. Ми вам вдячні за те, що ви продовжуєте підтримувати нас навіть такий складний час. І це показує нам, що ми робимо щось важливе. Мене звати Марія Очеретяна, зі мною аналітикиня Оксана Заболотна та голова Центру спільних дій Олег Рибачук. Вітаю, колеги! Вітаю! І я вітаю. А сьогодні в нас підсумковий епізод. В ньому ми вирішили пройтися по найважливіших рішеннях органів влади в різних сферах. І, по-перше, це сфера відбудови і відновлення. Далі будемо говорити, чи є ризики до згортання, децентралізації і наскільки це погано. Згадаємо про рішення, які стосуються військових, та торкнемося деяких негативних тенденцій, які ми помітили і не хочемо бачити в новому році. Отже, поїхали. Від початку року в інфопросторі дуже часто піднімались теми відбудови і відновлення, і цікаво, що набагато менше про неї говорять зараз. І зрештою, ті рішення, про які ми зараз згадаємо, вони були ухвалені якраз в квітні-травні цього року. Першим ділом в квітні урядовці дозволили використовувати фонд ліквідації наслідків збройної агресії на компенсації людям, чиї будинки були пошкоджені. І практичним втіленням цього рішення стала програма «Є-відновлення», через яку люди можуть отримати свої компенсації. Оксана, я пам'ятаю, що ти критикувала дещо це рішення. Розкажи зараз, як воно працює і які з ним є проблеми. Перш ніж перейти до цього рішення, я згадаю так дуже коротко взагалі, що в нас відбувалося за весь час в процесі відновлення відбудови. Давай одразу розмежуємо поняття. Відновлення – це як ремонт пошкодженого майна під час війни. Зараз переважно йде мова про відновлення критичної інфраструктури, а от масштабна відбудова – це вже цивільних об'єктів. Вона вже по-нормальному мала початися після війни, бо тоді ми будемо мати всі дані і знати всі масштаби руйнування. Ще минулого року восени створили фонд ліквідації наслідків збройної агресії, і кошти мали спрямовуватись саме на будівництво і відновлення громадських будівель, критичної інфраструктури, для забезпечення житлом ВПО та осіб, які втратили житло. Паралельно з цим відбувався процес ухвалення закону про компенсації за знищене та пошкоджене житло. Грошей на окремо на компенсації за знищене і пошкоджене житло не було. І кошти з цього фонду ліквідації наслідків збройної агресії почали спрямовувати саме на компенсації за знищене і зруйноване житло. І 16 травня запрацювала програма «Є-відновлення». Через дію можна подати заявку і можна отримати компенсацію за пошкоджене житло. Чи це окей було в тих умовах рішення дозволити використовувати цей фонд на компенсації, чи все-таки не дуже? Тут насправді важко сказати, тому що потреб у нас дуже багато. І протягом року кошти з фонду ліквідації наслідків збройної агресії виділялися на абсолютно різні проєкти. Це було і відбудову шкіл, наприклад, шкіл в Житомирі, в Чернігові, і багатоповерхівок в Гостомелі, в Ірпіні. Тобто абсолютно різні об'єкти. Також там було будівництво, наприклад, казарм для Академії сухопутних військ. Можна згадати десятки об'єктів, на які виділялися ці кошти. Але можна виділити тенденції, які ми бачимо з цієї всієї історії. По-перше, у нас немає даних, і досі влада не має повних даних щодо масштабів руйнування і щодо доцільності відновлення і відбудови окремо взятих об'єктів. І другий момент – це запит жителів громади, тому що зараз цей процес він доволі централізований, а якраз в питанні відбудови важлива думка органів місцевого самоврядування і місцевої влади. Ти зараз фактично почала озвучувати позиції Центру спільних дій з приводу відбудови, і в нас на сайті посилання ви знайдете в описі до подкасту, викладена ця позиція. Фактично, це наше бачення ідеальної відбудови, зокрема, вона має бути вчасною, ефективною, справедливою, базуватись на даних. І в квітні уряд ухвалив ще одне рішення, яке дещо порушує зразу кілька цих принципів. Я зараз кажу про постанову Кабміну щодо експериментальної відбудови 6 населених пунктів. Це Бородянка і Мощун на Київщині, посад
Покровське на Херсонщині, Тростянець на Сумщині, Циркуни на Харківщині та Ягідне на Чернігівщині. І, Оксано, це рішення не дуже вписується в те, що ти зараз озвучила. Розкажи, чому? Воно взагалі насправді не вписується в те, що я озвучила, тому що те, як обирали саме ці населені пункти, взагалі нічим не обґрунтовано, тому що постанова вона не передбачає врахування суттєвого скорочення чисельності населення, також близькості фронту і можливості обстрілів цих населених пунктів. Також вона не враховує даних щодо зайнятості жителів, які жили там і які зараз вже повернулися в ті населені пункти. І виходить, що в нас відновлення окремих громад розпочинається без розробки якихось комплексних підходів до відбудови. Якщо ми глянемо в пошуку в біомоекспериментальна відбудова, ми знайдемо максимум новини початку липня, де представлені проєкти відбудови кожного з тих населених пунктів. Але що далі відбувається, важко сказати, я насправді не знаю. Тому це така гарна піар-історія, коли ми бачимо дуже гарні картинки майбутнього міста Тростянець чи села посад Покровське, але насправді, давайте повернемось до реальності. Якщо ми візьмемо посад Покровський у Херсонській області, воно не так далеко від фронту, і є вірогідність, що воно буде обстрілюватись, і воно буде зруйновано знову. Тому питання, чи можемо ми собі дозволити відбудовувати ті населені пункти, які мають великий ризик знову бути зруйнованими. Також іншу історію я оминула, це інституційно. Ми можемо згадати про мегаміністерство. На початку минулого року я дуже любила про це розповідати, про те, як спершу об'єднали Міністерство розвитку громад і територій з Міністерством інфраструктури в одне мегаміністерство, потім туди ще нагребли повноважень з енергоефективності. І зараз у нас фактично є це міністерство, мегаміністерство, в нас є профільний віце-прем'єр, і в нас є агентство відновлення, яке фактично займається оцим всім. Пане Олеже, тут дуже цікава ваша думка, тому що ви записували інтерв'ю в межах проєкту «Укрдержтогобут» якраз з головою цього агентства Мустафою Найємом. Яка ваша думка про це агентство і те, що відбудовою займається, відновленням, точніше, займається одна структура? Ну, я хотів би сказати, що ще за декілька місяців до того, як ми записували цю програму, я наніс дружній візит до Мустафи в офіс Укрдержтогобуду. Реклама Укрдержтогобуду. Як і називається? Укравтодору. Укравтодору, так. Біля національного стадіону, в тому ж приміщенні, і десь годину я з ним провів, і тоді я більше зрозумів, що це, власне, за інституція. Тому що перед цим візитом в мене було зовсім інше уявлення. І тому навіть додаток до інтерв'ю можу сказати, що насправді це агентство, воно лише забезпечує отак технічну документацію під відбудову. Тобто, так як мені Мустафа розказував, вони не мають коштів, вони не отримують кошти на те, щоб щось робити, як інституція відповідальна за відбудову. Це, м'яко кажучи, перебільшення. Тобто, їхня роль забезпечити, зробити всю необхідну технічну документацію для відбудови в основному великих об'єктів. Вони кажуть, що до них можуть звертатися громади. Звичайно, громади не будуть звертатися з якимось невеличким проханням. Але коли є потреба там відбудувати величезний міст, чи відбудувати якусь там, інфраструктурну будівлю або важливий об'єкт, і це складно, це вимагає багато зусиль, коштів, то задача агентства – забезпечити все документально. Тобто від feasibility study, від того, щоб зробити попередній аналіз ринку, до всіх технічних узгоджень. І залишається просто, щоб зайшов інвестор,
це може бути держава, це може бути приватний інвестор, і тоді реалізував цей проект. Це насправді дуже корисна функція. І окремо була розмова, бо я її теж не міг не запитати про те, що Оксана згадала. А що ви робите? От ви ж все-таки взяли в себе інфраструктуру автодору, ви якось це використовуєте? І так, вони кажуть, що вони часто віддають пріоритет ремонту саме тих доріг, які критично важливі для фронту. Тому комусь з боку може здаватися дивно, що будують там дорогу або відбудовують дорогу в межах зони бойових дій, але вони кажуть, що це ті маршрути, якими виводять поранених чи привозять логістику, тобто шукають певні виправдання. Хоча я нещодавно знову читав критичні замітки про те, що можуть просто навіть не дорогу відбудовувати, а відбудовувати бруківку чи робити якісь декоративні речі. Одним словом, ця структура, вона нова, вона не є самостійною в системі влади, бо вона входить в інфраструктуру оцього мега-міністерства. Але у Мустафи там багато ентузіазму, він намагається максимально використати свою там життєву енергію, свої принципи, сформувати нову команду. І дуже сподіваються, що на період уже післявоєнної відбудови це буде та агенція, яка реально буде готувати документацію і давати найкращі варіанти для інвесторів з тим, щоб вони могли просто не просто всліпу йти в країну, а бачити вже аналізи ринків, технічну документацію, бачити кошторис. І в цьому я бачу функцію цієї агенції. В мене теж склалося таке хороше враження від того інтерв'ю, яке ми проводили, і я рекомендую всім його подивитися, хто ще його не бачив. А тут в питанні відбудови є ще такий важливий момент – це довіра і прозорість. І важливо, аби і українці довіряли відбудові, але, мабуть, ще більше наші партнери. Олеже Борисовичу, що зараз кажуть в європейських кулуарах з приводу відбудови? Чи довіряють нам? Я з цими питаннями зіткнувся ще, перебуваючи в Вашингтоні, тому там було багато зібрань, саме присвячених темі відбудови, з залученням американських послів, які займалися питанням відновлення Іраку, Афганістану. І перша інформація була, що ситуація в Україні принципово відрізняється. Не можна переносити той досвід, він не переноситься на Україну. Але найбільше дискусій виникало, і вони, напевне, досі точаться, яка буде структура, який це буде орган, як будуть іти кошти, як взаємодіяти американським, скажімо, інвесторам з європейськими. І мені здається, що тут є певний прогноз. Бачення українських чиновників, очевидно, ви нам даєте гроші, ми знаємо, що будувати, і я думаю, що у багатьох чиновників вже там апетити зашкалюють, коли вони бачать ці астрономічні суми на відновлення. І Захід, європейці чудово розуміють, що неприпустимо, і вони цього не зроблять. Вони ніколи не будуть давати кошти напряму. Вони шукають і створюють такий якийсь колективний орган, який би був би там комбінацією міжнародних фінансових інституцій, американського бізнесу, американської влади і європейської. Вони це хочуть ввести в одну структуру. Дивіться, в американці призначили там спеціальну уповноважену з питань відбудови України, з питань економічного. В Європейському Союзі теж про це багато говорять. І я бачу собі перспективу таку, що, звичайно, ніколи українська там бюрократія не отримує можливість напряму розподіляти ці фонди. Вона може бути долучена до обговорення перспектив, пріоритетів, потреб, але Захід, скоріше за все, знайде формулу, яка буде унеможливлювати нецільове використання коштів і яка дозволить уникнути дублювання. Бо дуже часто ще є проблема, я її пам'ятаю ще з часів розбудови банківської системи, коли різні країни, донори конкуруючи, фактично дублюють роботи один одного, ну і знижують ефективність. От тому в умовах зараз, в нинішніх умовах, можна говорити про те, що, скоріше за все, це буде єдина структура, яка буде в Європі, в Брюсселі, і через яку будуть заходити і приватний капітал, бо треба сказати, що в основному Україна має відбудовуватись за рахунок приватних коштів, приватних інвесторів, для яких мають бути створені умови. І там міжурядові програми Світового банку, Валютного фонду, Європейського банку
інвестиційного. Тобто, от всі міжнародні структури будуть працювати, скоріше за все, через одне таке вхідне вікно. Переходимо до наступного блоку. Це згортання децентралізації в нашій позиції щодо відбудови. Як вже згадала Оксана, є згадка про те, що має бути децентралізованою відбудова, і визначальну роль мають відігравати саме громади в цьому процесі. Зараз, на жаль, все частіше ми згадуємо про ризики до згортання децентралізації. Одним з приводів до цієї розмови стало рішення президента створити в Чернігівській громаді військову адміністрацію. Зазвичай військові адміністрації створюють в тих населених пунктах, де з об'єктивних причин місцеві ради не можуть виконувати свої обов'язки. Наприклад, якщо громаду нещодавно деокупували, і там частина місцевих депутатів виявилась колаборантами. В Чернігівській громаді так не є, там інша ситуація. І там мер Чернігова Владислава Трошенка підозрюють в корупції. Це неприємно, але це не мало би заважати місцевій раді працювати без нього. Оксано, що для громади значить, коли там запроваджують військову адміністрацію? Перш ніж ми поговоримо про військові адміністрації, хочу нагадати, це такий невеличкий історичний екскурс про військово-цивільні адміністрації. Це таке ноу-хау, яке було запроваджене президентом Порошенком після 2014 року, тому що якщо ми пригадуємо, воєнний стан тоді не вели, хоча всі підстави насправді були. І тому почали придумувати такі супергібридні рішення. Це дуже любили тоді вживати в той час слова гібридний. От це було таке одне з гібридних рішень, коли придумали існування військово-цивільних адміністрацій. За законом про воєнний стан справді передбачено створення військових адміністрацій. Рішення приймається президентом за поданням обласних державних адміністрацій або військового командування, і вони утворюються в межах територіальної громади. А тоді утворили тільки на території Донецької і Луганської областей військово-цивільні адміністрації. За своїми функціями вони були абсолютно ідентичні до військових адміністрацій, але щоб не називати ворога ворогом, а війною війною, а воєнний стан воєнним станом, то придумували от такі рішення. Це просто не дуже по темі, але згадалося. Цікавий факт. Цікавий факт. Після того, як президент Зеленський запровадив воєнний стан 24 лютого 2022 року, одразу утворив військові адміністрації в всіх областях. І зараз у нас є обласні військові адміністрації замість обласних державних адміністрацій. І фактично вони виконують функції місцевої влади там, де вони запроваджені. Але, на жаль, справді існування військових адміністрацій, наприклад, як ми пригадуємо в Чернігові, можна розглядати як тиск на місцеве самоврядування. І насправді таких дзвіночків тиску на місцеве самоврядування і через створення військових адміністрацій, і через якісь корупційні справи проти мерів – є доволі багато, і це може розглядатися як така загрозлива тенденція до згортання, децентралізації, до тиску на місцеве самоврядування. Тобто, фактично створюють військову адміністрацію, і місцева рада, вона лишається, але вона вже не має якихось реальних повноважень. Тому що фактичні повноваження і розпорядження бюджетом, і управління місцевою, і управління територіальною громадою, вони переходять так до військової адміністрації. Ще одне рішення, яке змушує нас хвилюватися за майбутнє децентралізації, це закон, яким нардепи забирали так зване військове ПДФО з місцевих бюджетів у державний. Це ті гроші, які сплачуються з доходів військових, але є маловідомий факт, що насправді забрали не тільки військове ПДФО, але також ПДФО з доходів правоохоронців і рятувальників. За цим рішенням стоїть така дуже складна дилема, бо ми розуміємо, що треба виділяти гроші на армію зараз, це необхідно, але і громадам треба з чимось жити. З чим взагалі проблеми були з ухваленням рішення, які, Оксано? Насправді проблеми були і по суті рішення, і по формі ухвалення цього рішення. В чому суть рішення? Після широкомасштабного вторгнення в Україні стало набагато більше військовослужбовців.
Не будемо казати точну цифру, бо ми її і не знаємо. І це не та інформація, яку варто поширювати. Але громади почали отримувати значно більше грошей від їхнього податку на доходи. Тому що військовослужбовці з належного їм грошового забезпечення сплачують 18% ПДФО. І раніше дві третини цих грошей йшли на громаду, де зареєстрована військова частина захисника чи захисниці. Але депутати вирішили, що це занадто, що громади мають занадто більше грошей, занадто багато грошей, і центральна влада вважала і досі вважає, що громади мають більше грошей виділяти на оборону. Був навіть законопроєкт, де 10% місцевих бюджетів мали спрямовуватись на потреби оборони, але його не ухвалили. І тоді почалося ці всі обговорення і прийшли до того, що в місцевих бюджетів забрали це військове ПДФО. І насправді, що смішно, закон ухвалили в кінці жовтня, якщо не помиляюсь, підписав президент його десь в листопаді, але ПДФО в громад забрали з 1 жовтня 2023 року до 31 грудня. І його розподілили між службою спеціального зв'язку і захисту інформації для закупівлі дронів і Міністерством оборони для закупівлі артилерійських систем. Насправді, чому це рішення є не дуже ок? Через те, що порушується принцип самостійності місцевих бюджетів, який гарантований і бюджетним кодексом, і законом про місцеве самоврядування. Ну, і навіть з якоїсь логічної точки зору, ви вже спланували бюджет на рік, і тут до вас приходять і кажуть, що з 1 жовтня ми забираємо частину грошей, а для деяких громад це прямо дуже значна частина грошей. І це не тільки громади на лінії фронту, це й деякі тилові громади. Так, і була насправді дуже довга парламентська дискусія, і в законі визначили, що 64% цивільного ПДФО, тобто це не з того військового, воно залишається в громадах, причому 4% має спрямовуватись на проведення розрахунків за тепло, централізоване постачання холодної води і водовідведення. Тобто там була дуже довга і марудна дискусія, коли вони сперечалися за ці відсотки, коли сперечалися за цей перерозподіл коштів. І загалом те, що це відбувалося в такий спосіб, це, як на мене, не дуже добре. Децентралізація важлива не тільки для нас, але, як виявилося, для наших партнерів, тому що згадка про цю реформу навіть була в рекомендаціях Єврокомісії щодо рішень, які нам треба ухвалити для вступу в Євросоюз. Пане Олеже, чому так? Ну, тому що децентралізація для Європейського Союзу – це, напевне, от той, знаєте, як колись говорили, що будували мости і клею не було, але склеїли їх оцими яєчними жовтками. Вони намертво цементують каміння. Так от, децентралізація є ота кліка, речовина для Європейського Союзу, яка дозволяє Європейському Союзу міцно тримати свою основу. Тому що Європейський Союз – це приклад дуже складного утворення, де існують протиріччя між великими і малими державами. Всередині великих держав є там етнічні групи, громади, які можуть проживати на території однієї держави і іншої. Приклад, там Угорщина і Словакія. І ми можемо продовжити цей список. І тому вони дуже ретельно підходять до цього. Але що для мене було показовим, що коли Україна влаштувала дві таких гучних конференції по відбудові, одну в Лугано, а другу в Лондоні, то особливо із Лондона йшла інформація, що про важливість ролі громад у процесу відбудови говорила виключно західна сторона. Говорили європейці, говорили інвестори, і мовчала як риба об лід українська влада. І це було дуже показово. І, ну, я розумію, що історія не нова для України. Кожна українська влада хотіла б мати слухняних мерів, підконтрольних громад, і вибори місцеві показали, що фактично українські громади не підтримали оту зелену хвилю. Вони, жоден мер від влади не виграв жодні вибори. І тому ця боротьба продовжується. Але коли ми говоримо про відбудову,
коли ми говоримо про там, зараз ми починаємо переговори, вже можемо з цим привітати один одного про набуття членства, то в цьому процесі роль громад для Європейського Союзу є визначальна. Ми не можемо відбудовувати Україну, не враховуючи точки зору громад, пріоритети і бачення громад. Через одну агенцію, через один центр цього не можна зробити. Тому всі ці речі, про які ми сьогодні говорили, там якісь експериментальні проекти, коли владі хочеться щось там продемонструвати, не питаючись громади, вони не мають майбутнього, вони не будуть мати європейські підтримки, тому що, повторюю, це є основа європейської політики. Якщо ми вже згадали про рекомендації Єврокомісії, то я тут теж наголошу, що ми дуже пришвидшилися на нашому шляху до Євросоюзу, дуже наблизилися до Євросоюзу цього року. І тут ми не будемо зупинятись детально на всіх цих рішеннях, але в попередньому ексклюзивному епізоді ми детально про них поговорили. В описі ви знайдете посилання, я рекомендую вам послухати, тому що дуже цікаво. І поговоримо ще про рішення, які стосуються військових. Їх стає все більше, вони стикаються з певними проблемами. І тут цікаво, наскільки ефективно влада цьогоріч розв'язувала ці проблеми. Перш за все, мені згадується рішення про військово-лікарську комісію. Що саме тоді змінили нардепи? І наскільки зараз працює це рішення? Тому що я все одно бачу якісь пости з критикою, як працює військово-лікарська комісія. Що сталося тоді? Питання взагалі проходження ВЛК, воно стало особливо чутливе після широкомасштабного вторгнення через те, що система ВЛК, вона не була готова до такої кількості людей. І це нормально, що система не могла бути готова до кілька сотень тисяч людей. Але насправді, що урядовці, що парламентарі довго намагалися вирішити цю проблему, вони довго про неї думали, тільки цього року парламентарі знайшли спосіб якось це розв'язати. Вони дозволили утворювати ВЛК при державних комунальних закладах охорони здоров'я, і обласні військові адміністрації вони мали визначати, в яких конкретно закладах будуть утворюватись ВЛК. Раніше такі комісії були лише при установах охорони здоров'я Міноборони, СБУ і інших військових формувань. І насправді з цим є проблема, тому що є області, де ВЛК утворили без проблем в державних комунальних лікарнях, а є області, наприклад, я чула, що в Київській області це дуже просто заплутана історія про те, як не хочуть утворювати ВЛК в державних і в комунальних закладах охорони здоров'я. А чого так? Не знаю, це важко. Я не маю відповіді на це запитання, це важко сказати. І тут також є ще інший нюанс, про який мені розповідали. Ти часто згадуєш про своїх друзів, от розповідали друзі про те, як люди на в ТЦК отримують направлення на ВЛК в державну чи в комунальну лікарню, і вони просто туди не доходять. Така тенденція є. Люди не доходять чи направлення не доходить? Люди не доходять просто в державну чи в комунальну лікарню, тобто вони губляться по дорозі. Тобто таке трапляється. Це не останнє, що напрацювала наша влада в цьому напрямку. Також налагодили процедуру оформлення і направлення медичних документів між військовими частинами і закладами охорони здоров'я в електронному вигляді. І це рішення мало б суттєво, звичайно, спростити проходження оцих всіх жахливих бюрократичних процедур. Ще згадаємо про статус учасника бойових дій. Теж хотіли цифровізувати цю процедуру, але було в нас багато питань до цього рішення. Як там зараз цим справи? Зараз на цей момент є ухвалені два законопроєкти. Один вже в цілому, наскільки знаю, його ще не підписав президент Зеленський. Інший ухвалений, інших два навіть ухвалені в першому читанні. Їх активно доопрацьовують. В перший законопроєкт він коротший, він дозволяє отримати статус учасника бойових дій в електронній формі. Тобто особа подає заяву і документи, якщо вона має. Якщо вона не має, то ці документи комісія витребовує в органи, який він має. І це вже не проблема людини, що вона не має цих документів, тому що
таке може трапитись. Інший законопроєкт, він більше врегульовує питання реєстру військовозобов'язаних резервістів, призовників, наповненістю цього реєстру, обміну даних між іншими реєстрами і формування такого електронного кабінету призовника військовозобов'язаного резервіста. Я в цьому контексті думаю, чи могли б ми краще якось піклуватись про військових як держави, і чи могла би тут держава запозичити іноземний досвід, зокрема, може, Ізраїль чи США, як ви вважаєте, пане Олеже? Ну, я просто хотів відрефлексувати на цей статус, тому що перше, що я згадав, скільки було публічних скандалів, що чиновники могли виїхати на один день чи на два десь туди на передову і отримувати статус учасника бойових дій. І про це писала українська преса, це викликало багато обурення, це було ще до повномасштабної війни. І я думаю, все рівно навіть зараз буде існувати оця запит на справедливість, на те, що цей статус мають отримувати люди, які дійсно воювали, які дійсно були учасниками. І тому увага до цього має бути дуже висока, тому що держава має з одного боку забезпечити учасників бойових дій певними, ну, якщо не привілеями, то певними фінансовими підтримкою. Говориться, наприклад, президент говорить про те, що всі герої України отримують окреме житло, але у нас вже не раз було в минулому, коли обіцяється щось багато, і це можна згадувати з часів ще Радянського Союзу, з Чорнобильською аварією, коли дуже багато з'явилося чорнобильців, які ніколи не були в тій зоні, але мали привілеї. І я думаю, що суспільство буде уважно за цим слідкувати. Якщо ми говоримо про західний досвід, то насправді великою мірою досвід роботи з ветеранами, досвід з реабілітацією існує найбільше у американців. Вони пройшли декілька війн, війна у В'єтнамі, Афганістані, Іраку, і ми бачимо багато фільмів, багато книг, багато інформації про те. Але що важливо, що Америка з усією її потугою, з усією її там забезпеченістю, з величезною увагою до health care, до програми здоров'я, в американці, якщо ви їх запитаєте, вони дуже незадоволені. Більшість із людей, особливо, якщо ви говорите з ветеранами, незадоволені якістю цих послуг. В Вашингтоні на вулицях можна побачити багато людей, які, ну, очевидно, психічно нездорові. Коли я запитую американців, чому це так, вони кажуть, що прийняли рішення, закрили програми, які раніше цими людьми опікувалися. І це дуже складний процес. Мова йде не тільки про реабілітацію військових, але мова йде, наприклад, про працевлаштування, мова йде про створення умов, мова йде про можливість дати цим людям реалізувати себе в житті подалі, бо багато з цих людей досить молоді люди. І мені здається, що Україні дуже плідно потрібно працювати над тим, щоб зробити якусь програму, яка влаштовує вже досвід. І в основному американські, знову, Ізраїль в меншій мірі. Зверніть увагу, що в Ізраїлі через більше двох місяців війни втрати ізраїльської армії там 150 людей. Тобто, мені завжди говорили про це єврейські експерти, що ізраїльська армія майже не несе втрат. У них настільки продумана концепція захисту військових. Тому там для Ізраїля таких проблем немає. Для країн НАТО ця проблема також існує. Я думаю, що наша інтеграція до Європейського Союзу і наша інтеграція до НАТО допоможе нам в тому числі і взяти найбільший досвід не тільки надання там медичних послуг, а можливості потім повноцінної реалізації для ветеранів, для учасників бойових бій, бо в Україні ця цифра дуже велика, і вона буде тільки зростати. І поки що не видно якоїсь продуманої політики. Я чую про те, що дуже багато військових, які там зазнали травм або втратили кінцівки, вони формально рахуються в бойових частинах, вони отримують там якийсь час, отримують зарплату як військовики, але насправді ми ж розуміємо, що прийде певний момент, коли цих людей треба буде якось працевлаштовувати. І вони мають не просто бути працевлаштованими, вони мають відчувати себе повноцінними громадянами. Мало того, вони, напевне, мають відчувати себе людьми, які
ну, які, на чиїх плечах, ціною здоров'я яких ми отримали перемогу. Тому це питання надзвичайно важливе. І ми бачимо зміни кадрові, там поміняли заступника міністра з медичної частини. Ми все рівно бачимо в соціальних мережах, що проблем існує дуже багато. І не можна не сказати про роль волонтерів. Тому що те, що роблять волонтери, вони самі на власний там розсуд, власними зусиллями, вони знаходять кращі практики, вони ці практики запроваджують, вони знаходять партнерів. Я думаю, що цей симбіоз українських волонтерів, самих українських солдат, які пройшли війну і отримали ті чи інші поранення. Оцей симбіоз і громадянського суспільства, просто він підштовхне владу до того, що влада буде змушена. Бо я ніколи не вірю в те, що влада буде робити якісь речі просто на власний розсуд. Вона робить ці речі під тиском, що влада буде змушена врахувати цей фактор і розробити ефективні програми. Я дуже погоджуюсь з вами, і ми ще трошечки пізніше про це згадаємо. А на сам кінець я би, звісно, хотіла сказати щось позитивне, але от як нас в інтерв'ю колишній голова Рахункової палати сказав, що Рахункова палата не може бути доброю, так само, напевно, ми не можемо бути до кінця добрими. І мусимо згадати про якісь речі, які нам не подобаються, які ми не хотіли б бачити в новому році. Я б не хотів би бачити Єрмака. Він мене дуже дратує. От дві людини, Орбан і Єрмак, зверніть увагу, вони схожі. Ви не бачите? От вони. Це не тема нашого подкасту. Ну, це просто підсвідомість спрацювала. Ну, це бажання, да. Ізрик, не вирізайте. Що ми не хотіли бачити? У нас було цікаве інтерв'ю, для мене особисто цікаве інтерв'ю з головою Рахункової палати, тому що я багато чув про її існування, знав там ще її перших засновників, але ніколи вживу не мав розмову з людиною, яка очолювала цю Рахункову палату. І з того, що запам'яталося, про те, що ти згадала, що голова Рахункової палати не може нікому подобатися, бо якщо він комусь подобається, це означає, він неправильний голова Рахункової палати. Це дуже схоже, між іншим, з позицією голови Національного банку, тому що робота Національного банку – казати ні. Мінфін просить грошей, Нацбанк має казати ні. Тому якщо хтось тебе хвалить, значить щось не так. І в системі Рахункової палати це дуже схоже. Але ми ж говоримо тут не про саму систему Рахункової палати, а про те, як у нас звільняють, або як у нас забезпечують незалежність тих людей, які в силу своєї, ну, природи своєї інституції мають казати ні забаганкам влади. І коли з'являються от такі політично мотивовані звільнення, це дуже підриває те, на чому стоїть, власне кажучи, система балансу в Європейському Союзі. Коли Європейський Союз говорить про необхідність незалежності антикорупційних органів Національного банку, Рахункової палати, необхідність незалежності регуляторів. Бо якщо регулятор, який впливає на рішення центральної влади, залежить від того, який буде настрій у когось із представників цієї влади, і тебе можуть просто звільнити, ти дізнаєшся про це із засобів масової інформації, то це абсолютно неправильна конструкція. Та Валерій Пацкан поплатився тим, що він не подобався владі і добре робив свою роботу. Він подобався попередній владі, тому давайте не будемо нахвалювати дуже сильно. Оксано, а тепер від тебе. Якась тенденція, яка не подобається тобі і мусить змінитися на новому році? Це, знаєш, така тенденція, яка не подобається особисто мені, як аналітикині, яка пише дайджести. Це закритість Верховної Ради. На початку цього року, в лютому, народні депутати, вони навіть проголосували в першому читанні за законопроєкт, який забороняв нардепам під час воєнного стану поширювати інформацію про час, місце, перебіг, результати пленарних засідань не раніше, ніж через годину після закриття засідання. І якщо народний депутат порушить заборону, Верховна Рада може позбавити такого парламентаря права брати участь в засіданнях до 5 днів. Слава Богу, цей законопроєкт не ухвалили в цілому, але все-таки, знаєте, не дуже зручно отримувати порядки денні пленарних засідань в ході пленарного засідання з телеграм-каналів. Це мені, якщо чесно, не дуже подобається. Друга річ, яка мені не дуже подобається, це закритість комітетів, закритість
порядків денних комітетів, закритість засідань комітетів. Це взагалі не сприяє якійсь нормальній парламентській процедурі і відкритості, прозорості парламенту, до якої нам треба прагнути. Я ще на сам кінець згадаю про третю проблему, яка теж нам не подобається, а також прорекламує наш подкаст «Почуті по суті», якраз в нас вийшов нещодавно новий епізод, який стосується взаємодії держави і волонтерів. І там представниця фонду «Повернись живим» казала дуже цікаву річ, що влада обирала шлях точкових швидких рішень, але не розробляє якісь політики, якісь такі глобальні концептуальні речі, які би допомогли волонтерам працювати і ну, не заважали би принаймні. І подібну думку я чую стосовно багатьох сфер, так само ветеранська політика, її немає, і влада зараз ігнорує це питання, хоча ветеранське середовище напрацювало навіть концепцію цієї політики, і тому дуже хотілося б, щоб влада в новому році відійшла від точкових рішень і перейшла до комплексних політик. Я вам дуже дякую, колеги, за цю розмову і за всі наші розмови цього року. Мені дуже цікаво спілкуватися з вами. Я думаю, що слухачам і глядачам цікаво нас слухати. Ми також вдячні владі, що вона ухвалює важливі рішення і прислухається так чи інакше до думки суспільства. Хотілося б в новому році більше пропрацьованих рішень і збалансованих політик від влади. А ми будемо аналізувати. Дуже хочеться, щоб наша критика вже стосувалася якихось дуже технічних питань, а не тих підходів, за якими ці рішення ухвалюються. Це був ексклюзивний епізод подкасту «Окі шо» для наших спонсорів. З вами були Марія Очеретяна, Оксана Заболотна та голова Центру спільних дій Олег Рибачук. Дякуємо кожному і кожній, хто підтримує нас. І якщо наші епізоди вам подобаються, ми будемо вдячні, якщо ви поширите їх, покажете своїм друзям, рідним, знайомим, колегам і так далі, щоб нас здавалося все більше і більше аудиторія. Залишайте свої відгуки і запитання, і почуємося.